Так, вчора някой звідував, кілько мені году. Не буду я вам казати, кілько мені году, я вам кажу, що ламбаду, сукню я мала та й носила. А що в нас нині на обід? Хочу по бистрячку. Підбивана пасуля в нас нині є, шашлик у нас нині буде на обід. Далі в нас є гурка, домашня гурочка із смаженою рибкою, із часниковим таким депем, депту, кажуть, така мачка часникова. Далі що в нас ще є? А далі ще в нас є куряче м'ясо, запікається із помідорами та із сиром моцареллу. Таке куряче м'ясо се запікає. Так що нині в нас ото. Всім пока. Доброго дня. Не бисте ми ввечері писали, що я сякеся ввечері не годна никати всяку їду. Я й се вам розказую рано, зраненька. Не ввечері, а рано.